коли тихо, 2-3 дня тоді напрягає. Він плаче дуже. Каже, я плачу дуже. Він хазяйку повалив і ліг і зверху, вона жива осталася, а чоловік зразу помер. Обстріли були. Ну, в різних містах. Не було б таких, як я, не було б з одного коридора. Просто освобождають освободителі. А от чого вони освобождають? От міра, мабуть, освобождають. Ну, це в нас 2 дні, так більш-менш цілеченько. А так, нічого. Ой, Бог тебе. Що це вам прилетіло? Походу, касети. А чому не їдете, лишаєтесь, якщо так небезпечно? Віримо в Україну. Тут можна було і ракету повністю зібрати. Ну, ми, як ото кажуть, не по феншую, типу, треба вбирати ці всі речі. Скільки, сказали, лишається? Ну, чоловік 300, людей 300. А скільки із них старих людей? Фу. Ну, можна сказати, половина де-то, як не більше. Да. Що у вас тут ще? Ось тут касети розкидало по всьому периметру. А я вже тут, де касети падали, а там дерева понасадило. Ось тут побило. От там по вулиці прильоти. А це, ребята, там половина не розкрилася, приїжджали міньори, взривали. Ну, ці, що не розкрились повністю. Тут по всій території лежали багато. Та нас тут хватає такого добра. Коли тихо, 2-3 дня, тоді напрягає. А так, в принципі, нормально. Привикли. До сусіда у двір, а осколками вони дірки поробило, і димаря кусок нема. От, і вікна всі висипались. Ну це нам сільсовет поміг дати дружки, щоб ми повбивали. Так тихо було з вечора, пішли у хату, лягли. Ровно в 2 часи ночі. Чуємо, стекла посипалися. І у сусіда ж он теж вікон немає. От, одне вікно то трошки вціліло і все. Він плаче дуже. Ні, зараз. Да, каже, я плачу дуже. Він же ж свою настоящу хазяйку спас. Чоловік загинув у неї. В Оріхові були обстріли, вони жили. А він хазяйку повалив і ліг і зверху. Вона жива осталася, а чоловік зразу помер. 27 років було хлопцеві. Вона виїхала, а собаку нам лишили. В цьому селі, ну, пічки ми вже їм попривозили, зараз дрова та газові балони всі питають. Наступної неділі будемо вести всім, хто потребує, газові балони та горілки. Просто знаємо, куди вже летить. А вже послышите, не? Да. Направлення, виходи. Да. Понятное дело. І скільки у вас там поміщається в подвалі? Ну, вашим. Щоб спати 3. 3, да? Да. А так сидіть 12 було поначалу. Це поначалу. А потім тещу відправили в этот самый, в Запорожжя, з дітьми і з этот самый, з кумою. А там дальше от себя там. Жінка, сестра теж з дітьми була. Тоже ж переїхала. Просто на самом деле помогает. В Запорожжі сейчас. Я на 2 дні виїжджав, як жінку лечив. Осколки з глаз витягували. Я в сільському хазяйстві роблю. Землю треба обрабатувати. Щоб було. Що нам. Я в цьому году 4 рази затікав з поля. Обстріли були. Ну, в різних містах. Ну, надо. І все. Без продовольства ми нікуди не дінемося. Не було б таких, як я, не було б з одного коридора. У нас опасний райончик, 5 сімей. З мамами, або просто мужчини живуть ті, які дивляться за своїм хазяйством. Це вас сильно обстрілюємо, да, Володь? Отут, да. Тут, да. Це переулок в кінці нашого села, і як би сюди більше теж прилітає. Тут наша земля. Вона не повинна нікому віддаватися. Ну, ніхто не повинен її забирати. Просто освобождають освободителі. А от чого вони освобождають? От міра, мабуть, освобождають. От хаток, от життя. У мене мати лежаче. Я ніяк
куда я знаю, я его, во-первых, никуда не довезу, и выехать, ну, что я там, квартиру снимать, это... Семья уехала, жена, ну, семья уехала, дочка. Да, жена и дочка уехали. А вот я остался, потому что, ну, мне немає... Потому что мы остаемся со стариками. Да. Я ж не одна. У мене син, дочка, внук, ось 15 років мальчик. Я не можу їх бросити виїхати. Як я можу їх бросити? Ми решили тут... Там у нас темно, світу нема. Зараз ми це саме, фонарики будемо включати. І світу часто немає в нас. Включає світ. А ми на печечки топили. Варимо. Собі зварити, варимо собачки, їсти варимо. Ось ось печечка. Хороша. Обложили тим кирпичом її ще, щоб тепліше було. Вона довше тоді тепло держить. Понимаєте? Ну це в нас два дні так більш-менше там, ну десь далеченько. А так, оце ось цю ніч і, ну, скільки ось днів. Та два дні було за тиші, а потім знову почалося штурмувати нас. Нічого. Ой, Бог тебе. Хто ж є? Зараз ми ще дрова. Думають ті росіяни, що вони нас побідять. Вони нас не побідять. Ми не будемо здаватися. Перемогу ждемо вдома. Так, я тут.